сегменті «Очима культури» доктор Марко Робертсех розповість про великого та трагічного контроверсійного поета Павла Тичину. «Очима культури». Для більшості українців «Енеїда» Івана Котляревського – це початок нової української літератури. Це щось зовсім нове, неподібне до того, що було раніше. Але це не зовсім так. Хоча значення Котляревського безперечно епохальне для нашої культури, його творчість не виникла на порожньому місці. Вона – продовження ранішої традиції. І ланка, яка поєднує дві нібито дуже різні, а насправді органічно споріднені стадії нашого культурного розвитку. У другому томі «Музи Роксоланської» Валерій Шевчук аналізує поєднаний символів, ідей і поетики «Енеїди» з літературою українського барокко. З творчістю таких авторів, як Іонікій Галіатовський, Стефан Яворський чи Симон Симоніт. І навіть вживання народної української мови він розглядає як вивершення давніших застосувань розмовної мови в інтермедіях та ліричній поезії. Одним словом, Шевчук показує, що «Енеїда» – це не так початок чогось нового, як завершення епохи барокової літератури, яке водночас відкрило двері до нової епохи. А вже драми Котляревського, такі як «Наталка Полтавка», Шевчук називає першими паростками української романтичної літератури. Інший провідний дослідник нашої старовинної культури – Леонід Ушкалов в есеях про українське барокко віртуозно аргументує думку, що ця ж Наталка Полтавка – це ніщо інше, як варіація на тему твору Григорія Сковороди «Убогий жайворонок». В обох цих творах розглядається, зрештою, ця сама тема. Тема спроможності індивідуальної людини збагнути неправильність своїх дій і через зусилля розуму, совісті і серця вдосконалити себе. А подальшу еволюцію цієї теми від Котляревського і ранніх романтиків до Шевченка нещодавно обговорив у збірнику історії літератури дослідник Ростислав Чопик. Усі ці студії показують органічну тяглість української літературної традиції від барокко до нової літератури, незалежно від того, що ці літератури писалися іншими мовами. Але не тільки. Що цікаво, ці досліди показують теж, що основні теми українських авторів того періоду принципово відрізнялися від тем авторів імперських. Якщо у тих других, в епоху експансії Російської імперії на Захід, Південь і Південний Схід, коли вона під захват своїх співців поневолила Україну, Польщу, Кавказ, ми знаходимо культ царя, абсолютистської влади і експансивної війни, то українці, незалежно від того, якою мовою писали, навпаки, зверталися до тем індивідуальної людини і її особистого морального розвитку. І це не випадково. Навпаки, це приклади загальнішої, глибокої світоглядної різниці між культурами українською і російською, помітної також в інших епохах. Дуже спрощуючи, це відмінність ментальностей Європи і Євразії, гуманізму з повагою до особистого життя супроти культу влади і колективних цінностей. Цю різницю перспектив знаходимо, приміром, у реакціях творців Росії і України на драматичні події революції 1917 року та українсько-совєтської війни. В літературі революційного періоду в росіян часто знайдемо поетизацію боротьби, кровопролиття і піднесення революції до виміру сакральної події, навіть у таких естетів, як Олександр Блок в поемі «12». Загалом, революція в літературі росіян – це торжество сили пригноблених мас, культ гніву, помсти та жертвування особистими цінностями людини заради колективної політичної мрії соціалізму. Зате в провідних українських авторів, причому навіть прихильників революції, навпаки, революція – це насамперед подія моральна,
яка є духовним випробуванням для окремої людини на рівень її гуманності. Справжня боротьба має місце не назовні, на полі бою, а в душі індивіда. І знакові твори нашої літератури того часу часто писані від першої особи, де я розповідача бере особисту відповідальність за наслідки подій. І так, у знаменитій повісті «Я – романтика» провідник українського відродження Микола Хвильовий відобразив внутрішню боротьбу чекіста, який має розстріляти власну матір. У монументальній драмі «Патетична соната» видатний драматург Микола Коліш аналогічно поставив у центрі дії душевну драму поета, який вбиває свою кохану з ворожого табору, знищуючи при тому свої власні найвищі ідеали. А майстер психологічної прози Валеріан Підмогильний у новелі «Проблема хліба» від першої особи аналізує процес деморалізації людини в обставинах післяреволюційної руїни. Тощо, тощо. У російській літературі того часу нелегко знайти отакий підхід до революції. Там дії героїв поетизовані, а жорстокість оправдана пафосом боротьби за світле майбутнє. Ті герої не незалежні індивіди, а знаряддя революції. Глибоко обурений естетизацією насильства в такій літературі, український поет Павло Тичина писав: «Жорстокий естетизме, і коли ти перестанеш любувати з перерізаного горла?» Узагалі, цей блискучий поет у двох ранніх збірках яскраво виразив українське ставлення до війни як до морального випробування на гуманність. Приміром, в енігматичному вірші «Війна» він так описує розмову христоподібного сина борця із матір'ю. «Благословляю, синку, на ворога. А він: матусю моя, немає, каже, ворога, та й не було. Тільки єсть у нас ворог наше серце. Благословіть, мамо, шукати зілля на людське божевілля». Але Тичина, наляканий і деморалізований брутальністю обставин, сам згодом піддався чужій стихії насильства і антигуманізму. Всі знають, що цей витончений естет на початку 30-х, аби вижити, став писати оди Сталінові і злочинній радянській системі. У вірші «Партія веде» він у повній протилежності до своїх раніших ідеалів закликав: «Всіх панів до дної ями, буржуїв за буржуями, будем бить». Та не всі знають, що процес його внутрішньої капітуляції почався ще на початку 20-х. І був наслідком поразки саме у внутрішній боротьбі, коли він дозволив собі сприйняти принципи чужої ментальності. У вірші 20-го року він поставив питання: «Хіба й собі поцілувати пантофлю папи?» «The Papa» означає Леніна. І 21-го року, здається, дав відповідь, створивши у вірші «Прометей» демонічний образ революціонера уже в дусі євразійського комунізму. Мовляв: «Піду життя творить нове, хоч би й по трупах». Так він і пішов по трупах у 30-х роках. Але ґрунт для цього заклав раніше, коли відкинув європейський гуманістичний ідеал поваги для людського життя заради колективістської ілюзії нового життя, до якого нібито дозволено йти по трупах. Отака боротьба між Європою і ментальністю Степової Орди мала місце в серцях усіх українських творців 20-х років. Ба, вона має місце в дещо іншому регістрі у наших свідомостях сьогодні. Це душевна боротьба, яка вирішує напрям майбутнього. У 30-х роках, не бажаючи здатися чужій системі, Микола Хвильовий вибрав навіть самогубство як останню можливу форму протесту. Та про Хвильового ми поговоримо вже наступним разом. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на чаровій передачі «Очима культури». Eye on Culture.